Мої вітання телеглядачам першого міського. Ви дивитесь проект «Нарада». В студії працює Олександр Хрищенко. Сьогодні ми будемо говорити про діяльність депутата Центральної міської райради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Андрія Кушніра. Він сьогодні завітав до нас до студії. Вам доброго вечора. Доброго вечора. Але перш ніж ми почнемо розмову, я пропоную переглянути невеличкий сюжет. Увага на екран. Повинно бути 77,60 квадратних метрів, в наявності 68,948 квадратних метрів. Тобто ми навіть зараз бачимо, що майже 9 квадратів не вистачає навіть в тому, що прописано схемою будівлі. Депутат Андрій Кушнір тримає у руках електронну рулетку. Це точний пристрій, яким можна виміряти квадратуру приміщення. У залі засідань Центральної міської райради мав знаходитися виборчком. Проте кімната геть не відповідає правилам. Кімната для проведення засідань комісії повинна мати площу не менше 80 квадратних метрів. Інші, окрім кімнати, окремі кімнати не менше 30 квадратних метрів. Тобто ми бачимо, що вже цей зал засідання не підходить. А ще коридор для очікування затісний, через це досить млосно. Депутати говорять, кімната для виборчкому має відповідати законодавчим нормам. Тут під час виборів зберігатимуться бюлетені та протоколи. Не розуміють, чому деяким чиновникам і депутатам вигідно, аби комісія засідала тут. Зараз я не розумію, а чому він так занепокоївся нашим депутатським зверненням? Ну, напевно, є що приховувати. Тому я хотів би розставити зараз всі точки над «і». Яка є в наявності квадратна метра засідання, зали засідання, і щоб дана посадова особа понесла публічне вибачення. Йдеться про очільника Центральної міської райради, члена партії «Батьківщина» Сергія Нєжинцева. Саме він переконує, приміщення під його головуванням відповідає нормам. Тому тут мають зберігатись виборчі документи. Підтримує його у цьому і лідерка «Батьківщини» у Кривому Розі Ольга Бабенко. Депутатка – довірена особа кандидата у президенти Юлії Тимошенко. Приміщення легітимне, яке було за листами погоджено, воно підготовлено, воно повністю відповідає вимогам, і ми можемо будь-який час почати роботу. Зараз виборчком 33-го округу знаходиться у приміщенні авіаколеджу. Це жодним чином не вплинуло на межі округу, тому все за законом. Я сьогодні подав до нього офіційний запит, в якому прошу надати належним чином завірені копії технічних документів стосовно площі приміщень. За моєю інформацією і відповідно до тих документів, які мені передали небайдужі співробітники виконавчої влади, на території Центральної міської районної ради немає жодного приміщення, яке відповідає цим вимогам. Відзначу, декілька тижнів тому СБУ викрила схему підготовки масштабної фальсифікації виборів. Серед головних організаторів підозрюють двох нардепів від «Батьківщини» – Руслана Богдана та Валерія Дубіля. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський. Андрію, ми переглянули сюжет. Давайте почнемо з того, що через що виник конфлікт у 33-му виборчому окрузі. Як голова фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» в Центральної міської районній раді захотів розібратися стосовно тих меж і норм, які прописані в Центральної виборчій комісії, стосовно які ж повинні бути території кабінети для проходження виборів, підготовки, підрахування голосів і всього того, що повинно відбуватися. І те, що я побачив, воно не відповідає дійсності і не підходить повністю по квадратним метрам саме місце, яке було знаходжено в Центральній міській районній раді. Тобто я, як депутат Центрального міського району, який знаходжусь депутатом першого скликання, то для мене взагалі є питання, а яким чином
ця окружна комісія знаходилась стільки років в цьому приміщенні, якщо Центральна виборча комісія чітко встановила і постановила межі і території, а вони є порушені. Коли вже дійшло до того, що ми, депутати, зібрались, написали лист до губернатора області стосовно, ну, це наша депутатська була ініціатива, просимо вас переглянути інформацію і, якщо вона не відповідає дійсності, дозволити перенести виборчу, виборчий округ. В інше місце. Зал засідання виборчого округу в інше місце, яке дозволяє таких обсягів квадратних метрів територію. До нас долучилися ще депутати з інших фракцій в цьому ж центральному міському районі. Нас почули, перенесли до іншої будівлі, яка дійсно відповідає і нормам, і межам, і території. І, в принципі, на той час там було холодне приміщення, тому що тривалий час воно не протоплювалося, але вже зараз там ситуація нормалізувалася, і, в принципі, через 2 тижні вже можна приймати там вибори. Хоча голова районної ради скликав позачергове засідання, було дуже гаряче. Нас, депутатів, які звернулися до губернатора області, всякими різними моментами, мотивами, словами хотіли образити, там говорити, що ми перевищили свої повноваження, що ми звернулися від імені ради. Ні, нас було 5, і ми звернулися як депутати. Якщо є 5 депутатів, то він не може говорити, що я один депутат. Розуміло, ми до цього повернемось пізніше, але давайте ви розкажете, що ви кажете так, що нормам не відповідає цей виборчий, наприклад, округ, да, і це місце. Ви особисто проводили дослідження? Детально про це розкажіть. Після того, як нас почали звинувачувати, я взяв свою лазерну рулетку і прийшов, спеціально заміряв всі території. Потім ми взяли через депутатський запит, Олександр Макаренко взяв офіційні завірені, як потрібно, юридично документи, схему будівлі і які квадратні метри є в тих 2 приміщеннях, які повинні бути по 30 квадратних метрів, і основна зал засідання 80 квадратних метрів. Що ми побачили? Ми побачили, що одна кімната є 39 квадратних метрів, друга кімната 13,3 квадратних метри, тобто це 52 десь квадратних метрів, а повинно бути не менше 60, тобто не вистачає. Інша 80, а в наявності 69,1. Тобто ми бачимо, що вони не відповідають дійсності. Добре, а от нове приміщення? От ви вже знаєте, нове що приміщення, так, чи там відповідає воно норму? Ну, там завелике приміщення, там одна кімната більше 100 квадратних метрів, типу десь 40-50 квадратних метрів. Ну, там територія велика і абсолютно в достатній кількості. В чому стояло питання? В тому, що я, як ще не був депутатом, я 3 рази вже приймав участь в виборах як член комісії, як секретар комісії. І мені доводилося для того, щоб здати бюлетні, стояти з 12-ї ночі до 4-ї ранку на вулиці, мерзнути, поки приймуть ці бюлетні. І це не є правильно. По-перше, це небезпечно, тому що в той час могло бути все, що завгодно. А в нас ціла черга і багато людей. Ніхто не запускав, щоб присісти, хоча б просто зігрітись. Ну, і ось ці питання мене багато в чому
мені не подобалось. А особливо, якщо так вже розібратись, то знаходяться основні дві кімнати на третьому поверсі, і там настільки вузенький прохід, що ці всі пачки, ящики з бюлетнями, вони практично закривали прохід. Ну, а в цьому ж під'їзді люди ходять субсидію оформляти, там це немає комфорту, немає це соціальне, і це практично, ну, яка ж це безпековість, яка ж це точність і достовірність того, що там може відбуватись. В сюжеті ви сказали, так що от цей переніс, так би мовити, от місце засідання виборчої комісії, ну це все не дарма, і що ви занепокоєні. Що ви мали на увазі, коли от давали інтерв'ю, коментар? Ну, що напередодні виборів, так, це все. Розумієте, яка відбувається ситуація? Ну, якщо є голова районної ради, який представляє політичну силу «Батьківщина» і скликає позачергову сесію з порушенням всього, що відбувається стосовно скликання позачергової сесії, тобто депутатів повинні за добу сповістити, що є такий проєкт рішення, і надати не більше, ніж на добу, з його ознайомленням. Нікого не сповістили. Нам видали перед голосуванням. Тобто голосувати за що? Ми повинні були вивчити, а це все-таки серйозний механізм. Нам цього не дали. Дуже прикро, що депутати від інших політичних сил, які все ж таки багато років і постійно так розбиралися в цифрах, копалися, вони більш таку позицію правильно мають досвід роботи. Показували. Ну, досвіду у нас всіх практично там одинаковий, ми перший раз. Але от стосовно там сили людей, мені подобалося, що вони юридично там хотіли якось більш-менш, щоб правильно робив процес і механізм районної ради. Але цього разу вони проголосували так, як захотів голова районної ради. Мені це не зрозуміло, тому що вони навіть не захотіли вивчити, а правильно чи неправильно, відповідає дійсності, не відповідає. Хоча їх колеги в міській раді не проголосували за це, тому що вони сказали, а ми не можемо голосувати за те, в чому ми не впевнені. І от то їх правильна позиція. Я вважаю, що наші колеги повинні на майбутнє теж починати трішечки вникати в те, що відбувається. І то, що приходить, вже так практика показала, все, що відбувається позачергове, це якась чийсь там інтерес. От швидко давайте будемо там. Раніше ви з цим зіткались, з такою ситуацією? Перед виборами, так. У нас раніше було, в принципі, все прогнозовано, поки не почалася масштабна підготовка до виборів. Повністю от політичну силу, БПП в центральному міському районі повністю обходять стороною, тобто не реагують ні на жодне звернення, не виконують свою пряму функціонал і обов'язок. Я звертаюсь, мені або цілий рік відписки йдуть, а це, в принципі, затягується по времі, і юридично не можна нічого такого особливого їм зробити, але це дає негативний такий поштовх в мій бік, в бік моїх депутатів стосовно тієї роботи, яка тормозиться. Вона не відпрацьовується, люди, вони ж бачать, це заважає, так? І це неправильно, да, це штучне таке створена ситуація. Яким чином ці зміни можуть вплинути от на пересічного виборця? І взагалі вони можуть впливати от на... Люди дивляться новини, так? Вони теж розуміють, що, можливо, це все не просто так. Ну, зараз давайте так, політичний сезон виборів президентських закінчиться,
трішки воно все буде змінюватися. Я точно не буду сидіти, склавши руки, я точно буду заставляти виконком відпрацьовувати по механізму, як потрібно. Є дуже велика кількість проблем, але у нас ж сьогодні трошки ситуація не по тим проблемам, а по тому, що склалося стосовно ситуації із 33-м виборчим округом, а особливо штаб окружної комісії, яка знаходиться. Тобто, отут от ситуація в мене просто проглядається. Якщо у однієї політичної сили там чомусь різко впадає рейтинг, вони починають активізуватись в принципі в тому, що ой, що ж у нас робиться, в нас забрали комісію. Та ніхто нічого ні у кого не забирав. У вас є члени, у вас є там секретар, голова, багато спостерігачів. Вибачте, будь ласка, ну беріть, значить, тих людей, яким ви вірите, що вони дійсно проконтролюють. Ну яке це має відношення до нас, до депутатів, які хотіли як можна краще. І ми, в принципі, нічого поганого і протизаконного не робили. Ми всього лиш відстояли. Якщо там написано буква А, то вона повинна буква А бути. Тобто є межі 80 квадратних метрів, от буде 80, добре. А якщо її не вистачає, ну так давайте ми, депутати, збираємося і вирішувати всі разом. Це все замовчувалось багато часу, а коли піднялось на поверхню, тому їх дуже сильно це якось збентежило. Хоча перед цим було використано багато державних коштів міського бюджету на ремонт підвального приміщення для того, щоб хранити бюлетні там. Якщо ви завідомо знали, що у вас території не вистачає і незаконно вона там, в принципі, знаходиться на цьому території, так навіщо ж ви витрачаєте такі кошти на підвальне приміщення, яке тепер взагалі нікому не потрібне? То також може бути питання. І я впевнений, правильно? Що тепер уже все в центральному міському виконкомі не може бути ніколи знаходитись та окружна виборча комісія, тому що, а яким чином? Ну, законності немає, там жодного приміщення, яке може мати 80 квадратів, просто немає звідки взяти. Ну, немає такого приміщення. Тобто все, а от то використані кошти, уже по ним питання. Я напишу звернення, хочу дізнатися, яка ж сума все-таки була туди використана. І чи неможливо було за ті кошти відремонтувати якийсь дитячий садок. Мені кажеться, що можливо було б хоча б якийсь чи кімнату зробити, чи коридор, чи ще щось. Якщо не враховувати наш момент, оцей головний, так, головну тему розмови, а як взагалі проходить підготовка у Центральному міському районі до виборів? Скільки вже готові, можливо, виборчі дільниці? Ну, зараз на минулому тижні вже розпочали формуватись, вже повибирали секретарів, голів, вже було перше засідання. Тобто, іде все своїм чередом, як говорять. Підготовка, в принципі, ну, як вона має бути. Тобто все відбудеться як належним чином. Ніхто нічого не хоче ні з чиєї сторони там ні впливати, ні мішати. Воно повинно відбутися так, як повинно бути на високому рівні. За терміном, правильно? Тобто, за терміном, а нічого ж не може бути зупиненим. Чи окружна виборча комісія працює, як і працювала, тільки в іншому приміщенні. Нічого не заважає. Де багато часу залишається у нас. Давайте ви відповісти на питання, що таке постійна комісія, так, на цей термін, що він означає, будь ласка. На постійну комісію виноситься безліч питань, які потім включаються вже в повістку денних на голосування, якщо це ми говоримо за районну раду. Тобто там обговорюються, ну, перспективні якісь моменти. Ось я входжу в комісію по благоустрою і житлово-будівельної політики. Тобто ми там вирішуємо стосовно
є поділено рік на квартали, і в кожному кварталі щось можна включати і робити. Цього разу включались там якісь вулиці для асфальтування, там лежачі поліцейські, де вони повинні бути, знаки, чи, ну, такі серйозні моменти. А потім уже виноситься воно проєктом рішення на сесію районної ради, і на сесії ми вже голосуємо за ці проєкти. Зрозуміло. Я думаю, що можна підбити підсумки дуже коротко, якщо ви розкажете трошки за вашу діяльність наостанок. Діяльність роботи саме. Діяльність як депутата? Так. Кожного дня мною і нашою фракцією робиться левова частина роботи, яку ми можемо робити як депутати. Шкода, що не все ми можемо зробити швидко, тому що багато людей хочуть швидких рішень стосовно безпритульних, припустимо, тварин. Для того, щоб їх стало менше на наших вулицях, я вже рік борюсь. І, на жаль, не можу побороти цю ситуацію. Дуже дякую вам, що завітали до нас на ефір. На жаль, час наш вичерпано. Нагадаємо нашим телеглядачам, що це був проект «Нарада». Сьогодні ми говорили про проблеми 33-ї округу у Центральному міському районі з депутатом Центрального міського району від партії «Блок Петра Порошенка» Андрієм Кушніровим. Тож, дякую вам ще раз. Дякую. Вдячний вам за увагу. Будьте з першим міським надалі. Зустрінемось.